Нехай Бог дає всім добрий день. Сьогодні в нашій бібліотеці подія. Подія дня. Ми маємо честь презентувати стартові числа науково-методичного та культурно-просвітницького часопису «Яровити». Ось ви бачите два примірних числа. Це власне друковане видання обласного науково-методичного центру культури. Свідоцтво про державну реєстрацію друкованого засобу масової інформації від 18 листопада 2013 року, серія ВЛ за номером 478-211-Р. Вітаємо колектив центру з такою знаковою подією. І дійсно, народження нового часопису є неординарною подією і в культурно-мистецькому житті краю. Оскільки Яровиця – це не комерційний проєкт. І зараз мало хто береться за видання такого плану. Навпаки, на думку спеціалістів, спостерігається поступове зникнення друкованих засобів масової інформації. Очевидно, тут проблеми з коштами. Я це можу навести навіть і на прикладі поважної мистецької періодики, таких журналів, як «Народне мистецтво», студії «Мистецтвознавчі». Але видання такого плану, як «Яровиця», науково-методичне, культурно-просвітницьке – це, власне, той ґрунт, який необхідний, щоб він був під ногами. Оскільки ідея часопису – зберегти духовне надбання народу та совісті поколінь. Ось така гарна, шляхетна ідея. Браво! А наш край чи не найбагатший саме на фольклорну пам'ять, з якої виходять кращі взірці поетики народно-пісенної творчості, народного мистецтва. І гортаючи сторінки часопису, я зазначила, що в полі зору редколегії такі мистецькі напрямки, як музичне мистецтво, зокрема хоровий спів, фольклористика, театр, хореографія, образотворче, декоративно-прикладне мистецтво, народні свята, звичаї, обряди. І часопис орієнтований на поєднання науки і практики. Тобто своєрідність часопису побудована так, щоб об'єднати роботу працівників обласного науково-методичного центру культури, клубних закладів, із результатами наукових пошуків вчених в різних напрямках культури і мистецтва. А найголовніше – це автентики краю. Тому що саме автентичне мистецтво здатне об'єднати сподівання і прагнення українців на відродження кращих зразків народної творчості. А це є пріоритетною ділянкою в роботі обласного науково-методичного центру культури. І в цьому ми неодноразово мали змогу переконатися на цих чудових мистецьких дійствах. З іншим доробком обласного науково-методичного центру, з їхніми друковими матеріалами, ви можете познайомитися на цій виставці. Я звертаю вашу увагу. Зараз я би хотіла надати слово директору центру Любові Володимирівні Рожновій. Дякую.
Любов Володимирівна, ще раз вітаємо вас і ваш колектив із першими числами власного видання. Бажаємо яскравих перспектив, нескінчених можливостей. І ми, як зберігачі друкованого слова, раді вітати входини нового культурологічного часопису у стіни нашого закладу. І традиційно на входинах прийнято приносити хліб. У нас сьогодні це точно. Будь ласка, директор бібліотеки. Дуже добре, дякую за торт. Хочу сказати, що так якось ми трошечки почали, маєте на увазі, нашорошено, мається на увазі, що от тут виступаючий, а тут сидить аудиторія, так? І тому це зобов'язує чуть-чуть хвилюватися виступаючого, так? То я всіх попрошу, хто буде виступати, хто буде якісь доповнення робити. Можна з місця їх робити, можна просто підніматись на своєму місці. Тому що в нас така сьогодні камерна атмосфера, в якій ми хочемо трішечки поспілкуватися. Я рада сьогодні вітати всіх наших гостей. Хочу представити Данила Андрійовича Поштарука, його й не треба представляти, ми всі його знаємо, заслужений діяч мистецтва України, директор обласного театру «Ляльок». Так? Ми вітаємо Марію Михайлівну Мах, директор обласної бібліотеки для юнацтва. Вітаємо Анатолія Миколаївича Гливу, директора Волинського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Так? Вітаємо Світлану Шульгу, доцента, кандидата історичних наук Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Пані Світлана, дякуємо, що ви прийшли. Вітаємо Софію Олегівну Пасюк, викладача Волинського державного училища культури імені мистецтв, художницю, майстриню і, що найбільше мені приємно сказати, головного художника міжнародного фестивалю українського фольклору «Берегиня». Це наша велика помічниця в нашій роботі. Я надіюся, буде нашим добрим дописувачем в часопис. І тому, думаю, ще щось і почую від вас декілька слів сьогодні. Вітаємо, звичайно, Олександру Павлівну Кондратович, нашу заслужену людину, почесного приєднавця України. Дуже приємно сьогодні, що є з нами Мирослав Стефанишин. Це заслужений діяч мистецтв України, відомий наш композитор. По творах якого співає не тільки Волиня, а вся Україна. Вітаємо Людмилу Стасюк, ми ж директора, і дякуємо, що вона дозволила цієї бібліотеки, і дякуємо, що ми маємо можливість тут сьогодні знаходитися, так? Хочу вам представити, хоча ви всі його також знаєте, Дмитрука Валерія Юхимовича, заступника начальника управління культури Волинської обласної державної адміністрації. І просто щиро раді бачити всіх письменників, поетів і, звичайно, представників засобів масової інформації. Простіть, кого не назвала, просто щиро вдячна всім, що ви є сьогодні тут з нами. Любов Володимирівно, на вашу, можливо, це буде міжнародний проєкт, хто знає? Так. Будемо надіятися. Дякуємо Сергію Назаровичу. Присідайте. Ви знаєте, хочу сказати, що нагальність була така, от була велика потреба в друкованому такому виданні, до якого зараз уже, хоча чисельність маленька, і тільки два випуски, ми надіємося, що він буде і буде, потягнулися керівники, люди, колективи, установи, потягнулися ті науковці, які мають бажання тут надрукуватися, які мають можливість і хочуть поділитися з працівниками освіти, науки, культури і іншими, і представниками інших галузей, поділитися своїми надбаннями, своїми якимись, можливо, проектами, своїми просто думками. Так? Я хочу сказати, що в нас виникла така ідея, дякуючи, можливо, Віктору нашому Зубовичу, тому що він прийшов до нас в центр і так якби цю ідею нам запропонував відносно цього часопису «Яровиця». Я хочу сказати, що, незважаючи на те, що тільки два от видання, але в нас є таке бажання, можливо, навіть і не бажання, потреба в тому, що керівники установ наших клубних закладів, якими ми опікаємося, керівники установ початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, тобто тих установ, якими наша опікається наша установа. От, вони звертаються до нас із своїми якимись такими надбаннями, які вже хочуть поділитися. І ще хочу сказати, що, наприклад, потреба цього часопису, вона збігається з нашими напрямками роботи, тобто з роботи установи нашої установи, обласного науково-методичного центру культури, з тими завданнями, які стоять перед установою. Коли ми говоримо про те, що, можливо, одним із головних наших завдань чи основних напрямків –
є розвиток і аматорського мистецтва, і пісенного, і театрального, хореографічного, образотворчо-декоративного мистецтва. Є організація наших фестивалів, конкурсів, виставок. Коли ми про це говоримо, то, звичайно, ми маємо на увазі, що ми хочемо в цьому часописі надати і якусь їм можливу матеріальну, методичну допомогу, перепрошую, цим саме цим закладам, які цим займаються, які є районними, сільськими установами. Розмістити для них і якусь добірку сценаріїв, і, наприклад, методичні матеріали, що дуже потрібно, і, звичайно, нотний матеріал. Хочу ще сказати, що мені дуже приємно, що саме такий журнал от започатковується при нашій установі. Я думаю, що це такий разом з вами, це буде такий крок вперед в розвитку нашої галузі. І щоб довго не говорити, бо я хочу, щоб висловили ще інші люди, тому що ми хочемо свій часопис пригорнути багато людей, які працюють не тільки в культурі, які працюють в освіті, які працюють в інших галузях і мають що сказати у цьому нашому журналі. І тому хочу, щоб їм надали слово. Дякую. Дякую. Я хочу познайомити вас з чоловіком, який все життя мріяв, щоб в нього народилася донька. Він має двох козаків, і вона народилася просто з таким дивним ім'ям Яровиця. Я запрошую до слова автора ідеї, промоутера, кандидата філологічних наук, завідувача інформаційного відділу обласного науково-методичного центру культури Віктора Зубовича. Дякую. Віктора Сергійовичу, чим обумовлений вибір назви? Всім відомо, що Яровиця – це Луцька річка, справжня назва нинішньої Сапалаївки – це джерельна річка. Це зараз вона перетворилася на такий невеличкий потічок, а в давнину, як пише Надія Гуменюк, вона з самим Ярилом говорила, вона від пестощів Перуна аж яріла і вигиналась станом білотіло, і через лучість, як стріла, летіла. Ось такі гарні слова. І Ярило – це шанований до християнської епохи Бог, який символізував і розквіт творчих сил природи. І, очевидно, тут є ще якийсь глибинний підтекст. Я прийду, що ведуча в курсі всіх, скажімо, етимологічних подробиць, але були в нас такі дебати дуже довго, мабуть, із місяців 4, як назвати майбутній часопис. У нас була назва, я забувся, «Джерелиця». Щось туди і сюди, воно не пішло. А потім одного разу я йшов по вулиці Яровиця, там, де ми спускаємося вниз на набережну, і написано «Яровиця». І так якось я подумав, що це щось, мабуть, Луцьке-Волинське, бо я саме з Волині. Я потім пішов в бібліотеку, подивився енциклопедію, і виявилося, що це була тут річка. Я навіть не знав, що річка Яровиця, все таке вичай. Ну і так воно виникло. Я потім запитався у Йосипа Георгійовича Стуцюка, як ця назва. Потім запитався в Чернецького Івана Івановича, як ця назва. Всі такі козаки молоді сказали, що це наша назва, іншої не потрібно. От так просто це виникло, розумієте? І те, що там вже був підґрунт такий, що і засів, і на майбутнє, і глибинність. Це все правда, воно є, все сказано було, але назва виникла так спонтанно, і щоб там довго думати, то не думали. Так що просто, все просто. Геніально, все просто. Природно. Ну, вам, як головному редактору часопису, таке запитання. Ваш погляд на проєкт в цілому? Ну, можливо, зокрема, на прем'єрній чисті. На проєкт в цілому. Тут вже було означено, пані Львовно, всі напрямки. От їх ще може бути більше називати. Це журнал, часопис, якому буде представлено культура, мистецтво, дійсно, що методологічний, якийсь такий прошарок, науковий і багато інших. Але це робота майбутнього. Ми кажемо, що шкода, що два номери вийшло, два числа. Ні, не шкода. З листопада місяця це вже багато. Це дуже багато. Тим паче, я, може, забіжу наперед, скажу, що вже готовий макет, він є в нас комп'ютерчик, який скаже, готовий макет? Так, от є, готовий макет. Готовий макет третього номера числа, він специфічний, поки що про нього не скажемо, він дуже унікальний, що навіть не знають всі працівники центру, яке це буде число. Але перспективи цього часопису дуже-дуже великі, і надіюся, що
що до нас будуть надходити матеріали з усієї України і з зарубіжжя, і також з Росії вже приходять матеріали. У трьох числах нашого часопису друкується академік Мацієвський, вам всім відомий, і у третьому числі дійсно у нас є матеріал, нотний матеріал, унікальний, який прислав до нас, от, ви потім подивитися, вийде часопис. Так що вже маємо замовлення і вже ми не можемо вмістити в те число, вже готуємо наступне число, четверте, є вже замовлення на те, щоб друкувати. А я можу продовжити, чи ви будете наступити на степені? Я вже згадувала, і робити це не комерційний проєкт. Ага. Можна мати певні тексти, можна мати концепцію, власне, сильне почуття потреби, а коштів майже не мати. І завдяки кому побачив світ ваш часовий, чи ви авантюрно? Завдяки науково-методичному центру культури Волині. Він бідний загорився на ці гроші, якось там вискуби, не знаю звідки я, це дуже складно, тому що культура, скажімо, ви знаєте, бідна, а сьогодні ще бідніша, а центр культури, він у нас, скажімо, ну жевріє, грошей немає, але знайшли гроші, поки що. Це поки що був проєкт такий не авантюрний, ні. Цей проєкт буде на самоукупності. Це моя ідея, вона вічна, щоб всі видання, які видаються, вони були на самоукупності, щоб не чекали гроші від держави. Це буде. Це буде. Чому? Я поясню, науковці трохи знають це краще, ніж проти культури, але поясню, чому власне в нас з'явився такий прошарок науково-методичний. Перше, центр науково-методичний. Це ми від цього вже танцювали, центр науково-методичний. Друге, для того, щоб він був окупний, то потрібно друкувати науковців. Наука вимагає сьогодні від вчених постійних публікацій, підтвердження свого рівня високого кваліфікаційного. А науковці, на жаль, але все таки проплачують гроші, чи свої, чи спонсори, але проплачують гроші за публікації. Розказую про ту кухню, науковці це знають добре. Відповідно, тоді, коли ми станемо фаховим, тобто ваківським, а ми станемо, тому що прийшов нарешті пан Квіт, яку я знаю дуже добре, міністр освіти, і буде нам сприяти в цьому питанні, і інші працівники освіти, то цей часопис буде ваківським, тобто фаховим. А це означає, що до нас будуть просто пливти статті з рішенням. І тоді не потрібно буде... Це просто амбітні перспективи такі, розумієте? Це гарна ідея. Я зайду трошечки назад, повернуся назад і скажу про те, що я маю три часописи наукових. Знають науковці, знають історики, знають філологи мої, знають. Я їх веду, це два філологічних, один педагогічний. Їх дуже багато в нашій бібліотеці, тут. Я би ще дарую весь час. А вони на самоукупності. Я маю досвід у цьому питанні. Але цей журнал, часопис, він специфічний. Тут багато, багато моментів культурно-мистецьких. І відповідно, я ще сам освоюю цей шлях. Я ще сам не знаю, як до кінця правильно побудувати цей журнал. Я так признаюся. Але вже більш-менш на відсотків 50 я стою на стезі, яка десь більш-менш вона правильна. Мені допомагає в цьому наш очільник Люба Володимировна. Я зараз скеровую. Віталій Платонович допомагає постійно. І всі працівники нашого центру дуже активно залучені до цього часопису. Я їм вдячний, бо так воно є. Я перепрошую. Ви знаєте, ми тут зібрались, напевно, для того, щоб і напрямок той виробити нашого часопису. Ми послухаємо авторитетних людей сьогодні і по тому напрямку і будемо йти. Для того і наша зустріч є сьогодні. Багато говорю, прошу. Ні, все гарно. Дякую. Декілька слів про редколегію часопису. Коли я перечитала перелік постатей, я була вражена. Це Квіт волинської наукової думки, культурологічної думки. Це формальний перелік постатей чи активно діючі? Це не є генерали на весіллі, це є активно діючі вчені. На жаль, сьогодні немає тих основних наших опорних вчених, які працюють зі мною в колегії і в часопису їхні є статті. З поважних причин. Я їх не буду називати, але я сам сьогодні був здивований, тому що, на жаль, є людський фактор і інші соціально-політичні фактори. Їх немає сьогодні з нами. А це вчені, які допомагають мені формувати науково-методичний напрям, вчені, які допомагають мені формувати напрям культурно-мистецький.
напрям. І багато хто з них зі мною працює буквально і в день, скажімо, і вночі за комп'ютером, правлячи тексти. На жаль, немає сьогодні з нами тут Зінаїди Олександрівни, яка дуже багато допомагає мені у напрямку театрознавства. Я сподіваюся на те, що вона буде вести напрямок у журналі. І це вчені, які працюють активно. Ну, є, звичайно, ті, хто посадовці, що там мають бути, але вони долучені активно до журналу і теж беруть не пасивно, а активну участь. Що тут? Дякую. Коли я так активно скажу. Ну і ще давайте поговоримо про рубрикацію, які досить змістовно розкривають часопис, навіть один перелік. Методика, фольклористика, семіологія, семіотика, Волинь, свята, фестивалі, конкурси, з історії науки, спогади, театрознавство, славетні постаті, гості. Ну, 14 рубрик в першому числі. Це буде сталі рубрики чи будуть змі? Але я оце згадав, я трошки скажу про питання попереднє. Ще чому така колегія іменита, і чому там доктори різноманітні, там академіки? Тепер тому, що міністерство для того, щоб зареєструвати фаховий часопис, потрібні генерали з докторами наук. Ні, але вони у мене не просто такі пасивні, вони діючі. Це факт, який ми маємо про це говорити. Ну, вчені знають про це, тому то мається дати інше. Є такі вимоги, що має бути як мінімум 13-11 докторів наук. Наших луцьких місцевих 3. От ми це витримуємо ці норми. Відповідно, якби це він не був такі, знаєте, плани на майбутнє, на те, що це буде фаховий, то там можна без того обійтися. Але і воно підтягує журнал. І подивіться, це ж класика. Я ж кажу сам, це класика. Ну, такого часопису, на жаль, немає в Україні. Він тільки є в нас в Луцьку, такого напрямку. Наступне питання, я перепрошую. Рубрикація. А рубрики? Чи будуть змінюватися? Рубрики ми всі разом в центрі, ми їх добирали, ми їх шліфували, сперечалися, тобто записували. Ну, але тут розумієте, що не може існувати межі цим рубрикам. Що не часопис, то може бути нова рубрика. А чому? Перші рубрики вони будуть постійними, вони науково-методичні. Це вимоги, знову ж, Міністерства освіти і ВАКу. А всі інші рубрики, вони будуть мінятися залежно від того, чи будуть публікації. Адже, от скажімо, рубрика «Славити імена» буде постійно. Постійно. В наступному номері, я вже, може, попереджаю. Давайте ми поговоримо про рубрику «Славетні постаті». В першому числі ви звертаєтеся до постаті Лесі Українки і Наталі Ужвій, які стали своєрідним творчим профілем нашого краю. А ну, що ви далі готуєте в цій рубриці? Чи це таємниці, і ви готуєте сюрприз? На наступне число я не скажу, бо там таємниця, а на це число, що вже є. Я скажуся, він дав багато для Волині, школу мав свою художню, йому ювілей, до речі, буде. Далі Братковський був ювілей, він там є в нашому часописі, є багато матеріалу цікавого. І всі лауреати премії імені Шевченка, національної, вважати можна, вони теж є славетні постаті. Хтось із них війшов в інші виміри, хтось нині, слава Богу, живий, але всі вони славетні постаті, і хоча їх і не включив конкретно у славетні постаті, але вони також є. І Шубравський, і Євген Шубравський, ваш земляк із Кам'янка-Шильського. Шубльовський, перепрошую, Шубльовський, так, Шубравський, дякую. Шубльовський, далі, і Василь Зінкевич. Далі і Сверстюк, і Ужвій та ж сама у нас. Я думаю, що Мирослав Степанович Степанишин теж кандидатура в рубрику «Славетні постаті». Ну, секрет. Ми з ним вже домовилися про те, що буде два матеріали ексклюзивних інтерв'ю про те, чим займається. Ми не скажемо про що буде, але його життєва така. Професійна активна позиція. Да. Він сказав, він там у нас хоровик, ви знаєте. Тому то хорове мистецтво мене зацікавило давним-давно. Я вже можу скажу більше. От мав у нас бути фестиваль хорове мистецтва. Я думаю, чого ж він навлий має бути це хорове мистецтво? Адже ж у нас воно не розвинено, так скажемо, десь з глибин.
дальтопадчі імені Лесі Українки. Це загадка, яку ми маємо розглядати з Ростом Степановичем в наступних номерах наших журналів, і він розкаже про це все. І ми залучаємо сюди і не лише, скажімо, практиків, але і науковців, які доповнять теоретично, скажімо, цей напрям. Тому то те, що у нас зараз є по рубриках, скажімо, буде глибше. Дякую. А що ви можете сказати за формат видання? Буде він змінюватися, чи теж буде, чи теж буде? Знову ж, від того, хто друкується. Якби це було чисто просвітницьке видання, просвітницьке, можна робити А5. Наполовинку. В кишені поклав, там десь почитав в тролейбусі. А тут знову ж друкується вчений, і ми підтягуємо мистецтво і культуру до аналітики. Тому що мені подобається, коли в Берегині, в офісах Берегиня, там є конференція наукова. Розумієте? І це дуже добре, тому що в жодному регіоні України, де проводяться величезні різні фестивалі, там немає обговорення, а має бути обговорення. Це моя точка зору, моє розуміння, і розуміння того, що відбувається, ну, поспівали, потанцювали, показали якісь там народні дійства, і все. Але це має бути в історії записано, це має обговоритися, має бути дискусія. От, і це мені подобається, і так має бути завжди, і тому то ми задаємо тон всій Україні у цьому плані. А щодо цього дизайну, щодо формату вчені, по-друге, це є класика. Це класика, такі всі журнали, часто видаються мистецькі. Студії мистецькі даються. Ми не могли відійти від тієї класики. Ну і коли візьмеш в руки, то дякуючи пану Михайлу, який займається цим журналом, його робить, то ми маємо в руках річ. Цікаву, серйозну річ, коли приємно почитати, без помилок, і в кольорі, і все інше. Тому то це формат класика, від якої ми не можемо відійти. Дякую. А як представлено культурно-мистецьке життя Волині з часописів, тих перших чисел? Ну, скажімо так, що, на жаль, на відсотків 25-20 воно представлено, але це перші кроки нашого часопису. І ті рубрики, про які ми говорили з вами, і про які говорила Люба Володимирівна, вони всі впереді. І наш часопис, який зараз буде номер 3, він розширює ці рубрики. І, звичайно, ми глибше будемо представляти культурно-мистецьке життя Волині. І дуже мені хотілося б, я так скажу, подивитися, що відбувається в кожному районі. Як цвіте кожен район своїми барвами культурними, що відбувається в Луцьку, в школах. Ну і, скажімо, в цьому номері буде час також матеріал про театр. Це моя давня мрія, театр, про нього говорити. Тим паче театр імені Шевченка. Він також буде представлений тут, в цьому числі третьому. А надалі постійно буде рубрика «Театрознавство». Ну і багато буде інших рубрик, але будемо помаленьку. Залежно це від, знаєте що, від тих, хто дописує. Тому що далеко не завжди ми можемо. Перепрошую, ви задоволені матеріалом? Матеріалом, який тут є? Так. Я задоволений. Задоволений. Добре. Бо я їх прочитував 100 разів. Разом з Любою Володимирівною, разом з паном Михайлом. Всі тут читають, в центрі допомагають працювати. Але якщо буде більше дописувачів, які даватимуть матеріал, бо самому це дуже важко зробити. Хоч існує така думка, що головний редактор це так собі, але я вважаю, що головний редактор це на рівні директора центру науково-методичного. Дуже серйозно, тому що це напрям ідейний, політичний і головне духовний напрям. Це дуже важливо. О, прийшли перші наші науковці із звідти. Так що це глибина, про яку ми повинні говорити. І яку ми повинні з вами спільно, скажімо, плекати. І чим більше ми будемо давати матеріалу про культурне життя, тому то я говорю, пишу, дзвоню багатьом, запрошую на презентацію багатьох, приходять одиниці. Отак і дописування, розумієте? Воно, коли, от скажімо, в цьому часописі першому мав бути один матеріал, а вийшов другий. У цьому мав бути один матеріал, а вийшов третій. Чому? Тому що надіюся на людей конкретних,
завдання, просиш, вони, скажімо, не виконують силу різних причин. Одна... Не жалійтеся, ні. Вікторе, добре там. Одна з причин, яка часу не вистачає. Друга причина така, що є вчені, які звикли за статті брати гроші. А я кажу, сьогодні ми не в змозі давати вам гроші за статтю, бо сьогодні ми просто ще народилися, ми ще маленькі, ми не в силі. А буде час, будемо давати вам за публікації якісь кошти. Це правильне питання, воно має бути це стояти обов'язково на часі. Тому що хто це поважає, а такі є, що себе дуже поважають, і вони вважають, що стаття має бути оплачувана. Ну, на жаль, ці провідні вчені, на жаль, ми не можемо їх і сюди запросити, не можемо їх друкувати. Так буває в житті. Я не плачуся, ні. Я просто пояснюю ситуацію, яка вона є. Адже ми тут зібралися, скажімо, таким тісним колом, так, товариським. Дякую. Сьогодні на 20 примірників. Отже, читацьке коло ще завузьке. Хоча він і не розрахований на масового читача, але я думаю, в Луцьку височолих інтелігентів набагато більше, як 100. Периферія не це на окраїна десь землі, а периферія може бути в Києві. В Москві приходить. А тут, якщо люди займаються справою серйозною, на периферії ніколи не буде. Розумієте? Тому то я так кажу, перепрошую, але не я, а ми. Якщо ми, то буде все добре. Тому то я завжди боєць колективний, граєць, коли є підтримка і коли є інші ті, хто тобі сприяти допомагають. А такі є працівники центру нашого та їм дякую. У нас завітали ще вченням Микола Кудрик, кандидат наук, вона в цих колегіям, і дописувач Микола Іванович Мартинюк, кандидат наук філологічних, він майбутній дописувач, видавець також видавець. Я думаю, що в нього буде робити на портреті, так надіюся. Ну, і є ще Михайло Трацюк, який перейшов і робить журнал технічно. Тобто з ними теж можна якось. Дякую. А я хочу запросити до слова заступника директора обласного науковного. Здається, що ми якось так небезпечно розпочали цю презентацію. І від тих осіб, які зацікавлені в цьому журналі, якого ми з вами видаємо, і ми його тільки хвалимо. От, а люди вже його трохи погортали, і в них з'явилися точно вже якісь критичні зауваження. Ну, фактично, це, мабуть, не є презентація, а іспит. В першу чергу іспит. Ми хочемо почути з ваших вуст оцінку цього журналу, тому що оцінки вже лунали десь так, на такому рівні, неорганізованому. Ось, і були і критичні зауваження. А я просто хочу сказати про те, що коли ще за радянських часів я працював в центрі 83-84 рік, у нас був науковий відділ. Ось. І чим він мав тоді займатися в час Радянського Союзу, яку науку вивчати і що пропагувати, ну, мабуть, було відомо. І тому він як такий не працював, той відділ. І навіть покійний Микола Примак, колись хтось просився до нього на роботу, каже, є в мене науковий відділ, але чим він має займатися, каже, я навіть уявлення не маю. Ну, є багато і методичного матеріалу, і чисто сценарного матеріалу. Я хотів би зупинитися на одній гілці цієї діяльності, як фольклор. Тут говорили про столицю і провінцію, то якраз столиця фольклору в Україні однозначно, Людмила Анатоліївна, де? Вони. Так. От, вона як глядач, дивилась висоту Березні. Я вчасник першої Березні. Так. От, тому що те, що привозять нам інші області, це, вони вважають фольклор, це просто є народна пісня, горіла сосна палала і все таке інше. От, а тут якраз черпати науку, мабуть, треба на місцях, в тому ж таки Камінь-Каширському районі, Любашівському, Старовижівському, на Поліссі. І я був здивований настільки, що ми об'їжджали села із Іриною Хмілевською. І я запитую тих всіх старших жінок, а звідки ви берете репертуар? І при отих планових наших перевірках, ми ж їздимо, ми ж як і чиновники, як творчі люди, тут все треба поєднувати. Звідки ви берете репертуар? В збірниках якісь? Ні, кажу, ви що? Ні в якому разі. Ми ходимо по людях, і люди щось пригадують, а вони це розгалужують, вони це дофантазовують, вони спрямовують його в потрібне русло. Щось таке було.
Я знаю по своїй тещі, вона як збирачка народних пісень, Тетяна Вільник, мабуть, знаєте, то вона каже, мелодію я пам'ятаю тої пісні, а слова забула. І от вона десь пригадує якісь інші слова, щось додає своє, як авторська пісня, і виходить пісня. Тобто це не є штучно створена, це є народна пісня. От. І оту всю науку треба вивчати, популяризувати. Яким чином? Чистий репертуар на місцях зібрали фольклорні колективи, а далі вже робота наших науковців. Чому саме так співають? Тому що оцей журнал випущений спеціально до берегів. Це дуже була ризикована справа, навіть більш ризикована, ніж ми ото почали себе хвалити на початку цієї презентації, що ми поміняли символ берегині. Коли вже берегиня дійшла до числа 7, ми вирішили поміняти символ. Тому що раніше той символ, там де стоїть така вишивка з піднятими руками особа жіночої статі, вона ну, не настільки була глибокою, просто її в той час ще взяли на озброєння. А це було знайдено в Торійському районі, здається, Давидюком і Кутюком Петром. На вишивці однієї жінки саме цей символ берегині. І от вам наука, Борис Мильовський зробив дослідження наукове, що означають оці всі значки, все абсолютно, це все розписано. І ця наука не є якоюсь такою позахмарною для суто науковців. Вона, така наука, цікава для кожного споживача. Бере людина в руки цей журнал, і вона знаходить таку тему, тому що знову-таки задається питання, а що це за вишивка? Проходиш мимо такої вишивки, а виявляється, там є дуже глибокий зміст. От. І це один із прикладів, як можна робити ту науку. І не тільки на фольклорі, а у всіх галузях, у всіх напрямках. Фактично, ми з вами зібралися, мабуть, для того, щоб оце обличчя журналу і визначити. От. Не тільки сам механізм, да, звичайно, важко. Економічно важко це все видати. Тут все всі прекрасно знають, люди, які до того причетні. Ось. І, мабуть, перейдемо уже від осіб, які зацікавлені в цьому журналі з позитивною оцінкою, до тих осіб, які безпосередньо видають і газети, і журнали, і пишуть, і не раз в квартал, а кожного тижня, і частіше. От, я запросив головного редактора газети «Сім'я і дім», вони видають щотижневик і щомісячник, так? Додаток. От, і наскільки ця машинерія спрацьовує, як вони відчувають потребу в тій чи іншій темі своїх читачів і споживачів, от, як вони йдуть, чи у них на поводу, чи вони підтягують їх до себе. Я хотів би от почути з ваших. Оксана Анатоліївна, да, голові. Так, а то ми як школярі і вчителі ходимо десь сюди. І так, так що вже можете критичні зауваження подавати. Ну, я спочатку зауваження хотіла сказати, ну, я не скажу, що вони, в мене критичні зауваження, просто тема фольклору... Просто хотіла сказати, що тема фольклору мені дуже близька, оскільки за освітою я є народознавцем. І я з величезним задоволенням листала цей журнал. На жаль, трошки мало часу мені було, щоб його детальніше подивитися, але те, що я побачила, то, ну, на мою думку, це достойно високих оцінок, я так вважаю. От. І на рахунок тижневика і додатку до тижневика, то поки я сиділа тут і слухала, в мене... Ну, народжувалися запитання, на які Віталій Платонович вже давав відповіді, але все-таки я хотіла би запитати, можливо, головного редактора, чи не думали ви над тим, щоб подальшому десь колись видавати додатки до Яровиці, тематичні? Я маю на увазі сценарії, я маю на увазі якісь фольклористичні дослідження, тому що, ну, трошечки я працювала в школі, і я знаю, яка то вчителем народознавства, і я знаю, яка то величезна проблема пошук матеріалу на, ну, щоб було цікаве дітям, доступне, цікаве, і, ну, наше
наших волинських, тому що загально таких загальних етнографічних розвиток доволі багато є. І, але їх не завжди можна використати саме для наших дітей. Ну, я мала таку. Дякую. Ну, він отак буде, А5 буде, буде товстенький, але він буде тематичним. І тому і ти бачите, ви просто ну, така мудра пані, знаєте, зразу що щось треба вам питатися. Так воно буде, так. Так воно вже є. Це в проєкті. Справді дуже доречно. Ще ну, наступне тоді запитання, чи зможуть його якось десь знайти вчителі? Можливо, інтернет-версія. Не думали про інтернет-версію? Інтернет-версія буде. Це будуть мати вчителі. Правда, тому що знову ж школа має гроші. У мене все на гроші. Тому що я друкую. Школа має гроші. От, і тому я вже працював з докторами шкіл в тому плані, що вони будуть мати журнали, будуть мати матеріали додатку, якщо ми з ними підпишемо якісь умови офіційно там, чи неофіційно, що вони гроші прорахуватимуть на рахунок нам, щоб ми їм давали. Тому що отак просто, я перепрошую, цей номер коштує 67 гривень, один номер. Я його не можу давати. Ми так згоримо зразу. Тому то, якщо давати мені гроші, без проблем. Тому є такі замовлення, і вже 5 шкіл хочуть мати такі теми, власне, по фольклору. Так, бо це справді, це тут дуже багато є цікавого і цінного, такого, що ну, люди, може, не мають навіть змоги дізнатися. Скажу, дві гімназії, школа 19, 10, 9, третя школа, вони вже можуть мати матеріали. Так, це дуже приємно. Важливо. Будемо з ними працювати, так. Співпрацьовувати. Дякую. Це дуже слушно, так, дякую. Ну і відповідно до того, я веду до того, що якщо у вас буде ну, читач, який буде робити, скажімо так, замовлення, ну, коли діти, учителі будуть цікавитися у вас, ну, буде інтерактив. Вони будуть вам ставити запитання якісь, на які, я так думаю, науковцям буде цікаво шукати відповіді. Ну, все почувається з того в школі, що їм треба сценарії. Да. Це було перше питання. Да. Друге, їм потрібен матеріал по фольклору. І потрібні розробки для того, щоб як подати дітям у школі. Ну я ще не знаю, як це зробити, так щоб журнал, щоб дітям через цей журнал подавати фольклор. Треба будемо думати з науковцями, фахівцями, але це вже було. Бачите, я... І ще одне, ну не знаю, наскільки це вам цікаво би було, але чи не думали ви про те, що колись ви ж все одно їздите селами, так, Платоновичу, і спілкуєтеся з дуже великою кількістю людей, самородків, які знають ще від бабусь, прабабусі оці всі пісні, обряди, звичаї, традиції, що за чим. Можливо, варто би було все це на диски? Ми це робимо постійно. У нас є таке, але це вже інша сторінка. Це вже інша сторінка. Просто ну, мені болить особисто, бо я така трохи, ну як... У мене бабуся, це просто криниця кулько. Ну я навіть не знаю, що сказати ще. Можливо, якісь запитання. Дякую. Навіть ні. В принципі, якщо є видання і додаток, ми побачили на власному досвіді, що це виграшно. Коли не тільки ну, газета в нас виходить раз на тиждень, сімейний порадник. Раз на місяць. І тематику можна розділити. Ну, це вигідно. Дякую. Дякую, пані Оксано. Ми так з вами вияснили, де зібрані всі фольклорні колективи і специфіка саме цього фестивалю. А я хочу надати слово заступнику начальника управління культури Валерію Юхнімовичу Дмитруку. В чому, власне, полягає роль науково-методичного часопису в розвитку культурно-мистецького життя Волині? І саме головне, що останній, ну не останній, а другий номер присвячений нашому фестивалю фольклорному «Берегиня», яка був головною подією культурно-мистецького життя. Що мені хочеться сказати? Дивіться, до сьогоднішнього дня фактично мені чогось пригадується лише такий проєкт, який у нас живе в культурі з кінця 80-х років, як почав видаватися календар знаменних і пам'ятних дат Волині,
куди входили, ми включаємо основні події, основні про основних людей нашої галузі в тому числі. І ось сьогодні оце нове зовсім видання, новий проєкт. Він необхідний. Чому необхідний? Тому що дуже багато по подіях, те, що відбувається, от ми говоримо в районах, відбувалися там і творчі звіти, цікаві концерти. Люди можуть тільки глянути на сторінках районних газет, короткі звіти журналістів. Відбувся творчий звіт такого-то району. І все. Що там далі, як, ніхто не побачить, крім тих учасників, якщо, звичайно, не напишуть. По-друге, ті, хто в культурі працює, займається науковою роботою, де мав можливість друкуватися? Є у нас журнал «Педагогічний пошук», інститут післядипломної освіти. Є, якщо не помиляюсь, називається «Наукові записки університету». Волинської, так. От. І все, практично все. І, звичайно, в київських фахових виданнях писали бібліотечні працівники, музей проводив свої конференції, свої матеріали і методички видавав Науково-методичний центр культури, а ось сьогодні дійсно насправді подія. Я хочу сказати, що дійсно в цьому журналі може бути представлена вся палітра нашої культури. І театральне мистецтво, і етнографія, і народне мистецтво, звичайно. І хочеться дійсно, щоб і була там можливість, і буде така можливість для бібліотечних працівників. Великі запасники Волинського музею зберігають спадщину і Олексія Шуркевича, і цікава колекція писаних. Про все це можна писати, можна популяризувати. І я, пане Вікторе, хочу, щоб відкрити оцей каталог місцевих періодичних видань на 14-й рік. Я переглянув там, всі районні газети, плюс журнал «Один єдиний», і це регіон Бандерівський, місто Нововолинське, видає. Тут немає регулярності. Так, і тут немає регулярності, він зазначено раз в півроку виходить. Я думаю, що те, що ви взяли на себе таку ношу, це раз в квартал, так, плануєте. От ми постараємося це підтримати. В свою чергу, якщо треба, ми підключимо те, що говорили тут. Дійсно, тому що про цей проєкт, про це Яровиця, насамперед, я думаю, повинно в першу чергу знати наші всі волиняни. Культура, освіта, всі, хто до цього дотичні, рекламу цьому виданню. От я свого боку посприяю, щоб те, що ви кажете, є вже напрацювання співпраці з освітою. Можливо, треба десь робити, ще зробимо таку, думаю, вже після виходу наступного номера, він буде, як ви кажете, знаковий, будуть знати про це і освітяни, і можна це зробити в одному із освітніх закладів. От. Я вважаю, що цей проєкт вдалий, він потрібний, він на часі. І хочу подякувати за підтримку і розуміння, і за ініціативу таку, і вам, Віктору Сеймоновичу, і дирекції Науково-методичного центру. Хай вам щастить. Дякую. Дякую. У часописі низка унікальних публікацій. В тому числі я бачу присутній автор друкованих матеріалів, письменник і журналіст Сергій Назарович Цюрицький. Хоч дехто каже, що ми програли, але ми насправді її виграли. Але війна в культурі точилася віками, століттями, тисячоліттями. На Волині такий форпост войовничої українськості, культури, ідентичності, сакруму завжди була дуже на високому рівні. Вона завжди боронила терени культури української, дуже далеко виходила. Як колись і воїни Волині, вони вийшли аж під Полтаву, тому є карта України, на якій кордон Волині зображений, вийшов аж під Полтаву, бо там обороняли її волинські люди. Але, на жаль, досі в нас такого наукового осмислення не було. У нас з'явився журнал «Фольклористичні зошити» такого плану наукового. Це Віктор Давидюк. У нас з'явився, коли в нас з'явилася Берегиня, правильно, столиця і вершина того, що має бути, в нас при тому фестивалі одразу почав діяти і наукова конференція серйозних науковців, з'явилися наукові збірники, які сказали про значимість цих процесів.
нас от Данило Поштарук, який засновник цікавого різдвяного дійства, по якому, здається, вже вийшла книга, так, наукова, теж така унікальна. Тобто до цього журналу йшло і було дуже багато таких книг. І Олексій Шуркевич, який пішов, і Олександр Кондратович, яка сидить з нами, і, скажімо, Євген Кіщинський, який за волю України антологію таку підготував, і його дружина, яка має дуже цікаві розробки по розвитку бандури. Тобто є в нас що сказати, є. Я радий просто, що центр нарешті підійшов. Він підійшов не просто, він мав дуже багато різних видань. Спершу методичних, сценарних, потім книжкових різних складностей, нотних, розповідних, різних, різної складності. З трудом, весь час на ініціативі. Бо чомусь так прийнято в нашій державі, що ось ми всі заходи підтримуємо, але всі видання, ну на видання грошей, ну, майже ніколи не було. Всі вони ініціативні. Так, Мирослав Степанович? Всі майже на ініціативи йдуть. На літературу, от Іван Іванович скаже, легко випрости гроші. Ну, на щось таке наукове, от, наприклад, на оцю унікальну книжку «Стополів за 100 століття», я в видавничій раді не зміг випрости гроші. І в культуру не зміг випрости, а книжка унікальна. Я радий, що центр має такого науковця, як Віктор. Він має досвід, причому він не, справді не провінційний науковець. В нього є три багаторічних ваківських журнали, які він веде. І в кожному він згуртовує велике всеукраїнське коло. І навіть і зарубіжжя науковці, і білоруси, і з Польщі, і словаки там в нього друкуються. Ну, чому я раптом опинився біля того журналу і надрукувався? Звісно, тому що Віктор – мій товариш, і звісно, що я долучений до обговорення і до тем, і до якихось статей, і до висловлення цього. По цій статті, що ви сказали, ну, унікальна. Це так сталося, що коли я став безробітним, і в мене з'явився час, я написав книгу про зубрів, публіцистичну. Але мені на очі ще втрапила така книга, яка була написана 500 років тому. Вона видрукована, була написана на латинській мові. Автора ніхто вже не знає, хто. Тільки кажуть, Микола з Гусова або Гусовіанус йому прізвище так дали на латинський манер. А видрукована вона була латинською мовою у Кракові 500 років тому. 100 примірників тільки. Пізніше якось так науковці білоруси схопилися. Там є вже в них і пам'ятні дошки, і пам'ятник, і вулиця, і серйозні наукові форуми. Перекладена вона і литовською, і болгарською, і польською, і російською, а українською, ну, українського перекладу не було. І коли я почав працювати над тою книгою, я вирішив, думаю, я її перекладу українською. Ну, правда, взяв я, обклався латиномовними словниками, бачу, ні, з латинської мови, вона дуже змінилась, трансформувалася. Я сьогодні при всій сидючості, хоч би хотів, я не зможу її перекласти. Тому я перекладав з російської. Чому з російської? Бо, наприклад, білоруські переклади, вони більш поетичні. Автори, коли перекладають ту його справді пісню про цю істоту, символ наших країв, яка вже вибита, її не існує, то вони там опоетизовують. Деякі уривки вони просто уривають. Російський переклад робили любителі такого тварин, природи, і вони дуже скрупульозно і дослівно переклали. Тому я тримався, другий раз я не йшов за літературною формою, за якимось образом, але я хотів витримати, щоб там було дуже правдиво і дуже, дуже деталізовано перекладено. Микола з Гусова, він є або білоруський, або литовський, або польський, або я не знаю. Чи ну тільки не прицільності головного сміливця, який взявся цей журнал, таки осмілився його. Можна я потім скажу раз зробити? Любові Володимирівні. Я скажу від себе. Принаймні два номери вже цікаві. Про третій я вже знаю, який він буде.
теж буде дуже цікавий номер. Такого в Україні. Ні, там в Києві є, там такі журнали трошечки. Нам з ними ще буде змагатися не просто, але з часом. Ми не будемо змагатися, будемо своє робити. Але з часом буде цікаве змагання. Буде цікаве змагання. Дякую. Дякую Сергію Назаровичу. Дійсно, у нас танців взагалі мало досліджено, більше досліджена українська народна пісня. У часопису є рубрика «Гості», вона не обмежена. Я зараз хотіла запросити до слова Миколу Івановича Мартинюка, українського письменника, літературного критика, журналіста, науковця і видавця. А тут 27 тисяч. Сьогодні прозвучало, що маємо критикувати цей журнал. От я дозволю собі не погодитися з кількох причин. Ну, по-перше, якби цей журнал вже там, наприклад, чи завершував свою, чи був на піку своєї слави. Сьогодні ми просто-напросто накреслюємо шляхи, якими буде розвиватися його власне і редакція, і напрями, які поки що накреслені ну, доволі таки схематично. Але, як казав Віктор Сикизмович сьогодні, це не лише його дітище, а це дітище великої кількості людей, які щось підкажуть. І сьогодні, власне, я так думаю, що підказують доволі такі гарні ідеї. І те, що щось десь Віктор Сикизмович, я його колись вже називав і сьогодні повторюся, диктором нашого часу, він справді відчуває дуже гарну кон'юнктуру, в хорошому розумінні цього слова, от сьогоднішнього видавничого ринку. І попередні наукові здобутки дітища Віктора Сикизмовича, філологічні студії, проблеми славістики і педагогічні технології. І цей часопис, він ну, на часі. І він ну, має право на життя і є таким, який буде однозначно затребуваним, можливо, навіть більше, ніж три вже названі щойно мною видання. Чому? Ну, по-перше, якщо взяти, до речі, говорилося про формат. Формат, як на мене, ідеальний. Теж було в когось із виступаючих сьогодні прозвучало з уст про те, що буде, Віктор Семенович, вас, по-моєму, що там будуть друкуватися ноти. Як можна собі уявити ноти на меншому форматі? Тобто це навіть не практично. Далі, періодичні видання так чи інакше передбачають структурування, внутрішнє структурування у колонки для зручності, швидкості і користування, і прочитання матеріалів. Тут дуже естетично, гарно, я дозволю собі на цьому наголосити, бо довідався сьогодні, що Михайло Троцюк, який один із перших, хто на Волині опановував ці технології редакційно-видавничі, от я думаю, що редакції і тим, хто є засновником цього видання, так само повезло із із технічним редактором. Далі, якщо говорити про наукову базу, повірте, що вона справді є солідною, не лише попри заявлені ці імена, а й навіть про те, як структурується внутрішньо сама рубрифікація і які теми і проблеми піднімаються. Хочу сказати, що ще виграшний цей проект і тим, що завдяки його компактності, тому що не завжди і не кожного матеріалу набереться на монографію, навіть на велику повноцінну статтю чи публікацію в якихось таких поважних журналах, які ну, передбачають ну, широке поле розповсюдження. Але попри те, в цьому журналі, я думаю, що можна і такі бліц, експромти друкувати, і цілком він прийме нас до свого, як то кажуть, лона, і науковців з різних галузей науки. І я думаю, що згодом це справді видання от, завдяки і науковим якостям, і технічним, і естетичним, воно матиме розголос в усій Україні. І так само я пригадую, коли працював над дисертацією,
із фаховим журналом «Народна творчість», так? «Етнографія», так? От, доводилося дуже часто стикатися з тими публікаціями, і я все натрапляв на сторінках цього видання на волинські імена. Тобто, справді, сьогодні було слушно наголошено на тому, що Волинь до певної міри є центром отого дослідництва. Ну, найперше там імена Олексія Шуркевича, якщо не помиляюся, пані Олександрія так само траплялася. От, тобто, не потрібно десь іти шукати якісь видання за межами Волині, а потрібно творити власне науку, і науку, яка підкріплена ось такими виданнями безпосередньо в Луцьку, і поширювати далі за межі Волині. Я думаю, що в цього проєкту є благодатне майбутнє, і під таким керівництвом фахового і редактора, і Віктор Сергійович називав сьогодні, що той науковець, хто причетний до видання, найперший Віктор Сергійович сам є докторант на сьогоднішній день, і теж має, як то кажуть, великий творчий потенціал і позаду себе, і поперед себе. От, і він зробить цей проект таким, який ну, принесе славу нашій народній творчості. Я думаю, що ті люди, які запросили, я особисто, на жаль, не знайомий, запросили до співпраці Віктора Сигізмундовича, взяли на роботу от, творити цей проект, я думаю, що вони не прогадали от, ні нині, ні на перспективу. От, хай видання розвивається, хай має читацьку, велику читацьку аудиторію. І я думаю, що Віктор Сигізмундович знайде шляхи, аби тих 100 примірників, з яких частину, по-перше, треба буде ще і розповсюдити відповідно до закону по книгозбірнях України, і не лише по книгозбірнях. Ось, все-таки він зробить, що цей часопис буде набагато тиражнішим і запитуваним. Ну, на перший проект, допоки не довідається до нього про нього, але навіть такі промоційні заходи, як сьогоднішні, я думаю, що додасть ну, кількість зацікавлених людей, кількість навіть потенційних майбутніх передплатників, якщо це буде поставлено на цю стезю. Так, дякую. Дякую. Успіху вам. Дякую. Ну, наша бібліотека одна в числі з перших отримала два примірники робиці. Людмила Антонівна, будь ласка. Шановне товариство, я сама, коли працювала бібліотечним інспектором, я, працюючи в управлінні культури, я була свідком народження взагалі ідеї Берегині, першого фестивалю Берегині, і потім з великим задоволенням констатувала, як цей, концепція цього фестивалю розвивалася, як у нас саме на Волині відбулося народження і розуміння справді автентичного фольклору. Коли перший фестиваль він був трохи стихійним, то потім наступні фестивалі завдяки режисурі Василя Вукуна і його розумінню автентичності, як центр творчості виріс потужний науковий центр дослідження автентичного фольклору. Це дуже радісно було і престижно для Волині народити такий фестиваль і утримати його високу марку. І саме з появи цього фестивалю можна шукати підґрунтя появи нинішнього друкованого видання, яке ми сьогодні вітаємо народження цього видання. Символічно те, що відбувається в стінах нашої бібліотеки, тому що наша бібліотека знаходиться на березі річки Яровиця, яка колись була потужною повноводною рікою, і якій дійсно присвятила рядки наша сучасниця Надія Гуменюк. Я хочу сказати, що будь-яке друковане видання в стінах нашої бібліотеки має добру долю, тому що воно буде, якщо в фондах нашої бібліотеки збережеться навічно, тому що наша бібліотека є центром депозитарієм краєзнавчої літератури. І все, що починаючи видане на Волині, воно в нас зберігатиметься і ніколи не підлягатиме списанню. І більше того, в
кожне друковане видання в нас вводиться в базу, електронну базу даних. І відділ літератури з питань мистецтва, очевидно, отримав ще одну періодичне видання, яке буде аналітично представлено на сайті нашої бібліотеки у електронному каталозі. Я думаю, що це, що нинішні журнали, які презентують, вірніше, періодичне видання, яке презентується, буде мати свою нішу на культурному небосхилі в Волині. І ми бралися за цю подію, яка сьогодні, яка мала статися 23 січня, а сьогодні вже завершуємо три місяці нашого місяці нашого українського життя, завершується нашою сьогоднішньою презентацією. Я хочу сказати, що дуже багато зусиль для того, щоб зробити цю презентацію, доклала наша Зоя Олексійчук, яка є лауреатом обласної літературно-мистецької премії, мистецької премії імені Миколи Куделі. Адже перший лауреат була Валентина Москарюк, яка й досі започатковує життя, вірніше, яка стимулює життя філармонії своїми літературними імпрезами. Валентина Москарюк. І ми несемо, намагаємося відповідати цьому званню просвітителя волинського Миколи Куделі. В стінах бібліотеки 3 березня відбулося сторіччя, відзначення столітнього ювілею Миколи Куделі з участю його онуки і правнуки. І це наша місія – популяризувати такі видання, як Яровиця, пишатися ними і доносити до волинян їхній справжній зміст. Я думаю, що на шпальтах цього часопису знайдеться місце і бібліотекарям з їх думками. У нас є про що сказати, і ми будемо за це вдячні редколегії журналу. Дякую. Доповню, можна. Про тому, що ми запланували розповісти про бібліотеки в Волині. І, зокрема, бібліотека юнацька, ваша, це перші на черзі, про кого будемо говорити. Так що це вже в плані. Це перше. Друге те, що не випадково тут знаходимося, бо Яровиця ще раз. Друге те, що я приїхав у 87-му році працювати в педінститут, і я тут оселився в бібліотеці. І кандидатська робота тут, і донська робота. Я тут народився, як науковець, тут вас живе науковець, тому то це не випадково, що я у вас сьогодні з колективом. Дякую вам. Дякую, Людмила Антонівна. А чи отримала бібліотека для юнацтва старту вітчизна Яровиці? Ми зараз дізнаємося директора бібліотеки. Заслужено причому культури України. Так особливо зміст цікавий тим, що ми наповнюємо свої картотеки, свої інформаційні каталоги для того, щоб дати далі читачам. Скажу, що дуже багато науковців звертається, студентів приходять, працюють, зокрема. І оцей журнал нам буде дуже корисний тим, що він зібрав собі, навіть десь там видрукований там матеріал вже був, але він зібрав собі те все головне і вже готовий матеріал це є. Крім того, я хочу сказати щодо ще одні якби рубрики, можливо, у вас вийде така можливість зробити, вона буде. Якщо ви подивитеся веб-сайти наших бібліотек, дитячої, обласної, наукової, нашої бібліотеки, ви подивитеся новини, в новинах ви подивитеся, скільки нового і цікавого, і як проводять, цікаво проводять, і які фотографії, там світлини подаються, все. Можливо, калейдоскоп подій, чи там і новин, калейдоскоп новин, бібліотечного життя, чи якось ви візьмете. І звідтіля можна теж взяти. Мені так хотілося б, тому що на веб-сайті воно повисить трошечки, згодом воно йде в архів і вже його не видно. Але надзвичайно такі відомі прізвища питань мистецтв, культури і літератури, історії, політиків, навіть хід подій історичний, яких висвітлює бібліотека. І це все подається в тих новинах, які там подаються. Нехай би воно було, мабуть, в тому видно все-таки, що це йде, рухається, життя бібліотек рухається. То отак ми хотіли б десь так скромно там зайняти місце. Але я не скажу, що ми матимемо гроші заплатити вам за якусь статтю. Але якщо ви захочете використати наші сценарії для того, вам сподобається якийсь, а пишуться вони якісно, тому що вчителі купують, прямо скажу, но беруть і купують, бо самим важко готувати, можливо, вони додають, розчиняють своїм матеріалом.
Але зібраний скрупульозно матеріал в наших сценаріях надзвичайно цікаві. Беремо дати, беремо віхи, епохи, беремо різні ситуації з питань мистецтва, знову ж таки, різних галузей. Так що я вважаю, що він буде дуже поцінований нашими читачами, ваше число, і одне, і друге, чекаємо третього, і четвертого, і надалі йому, дай Бог, бо перед тим у нас вже така була практика, колись був такий випуск інформаційний, такий мистецький краєвид. От, започаткував його ще колись Петро Петрович з науковою бібліотекою, але він згодом вже відійшов, зараз він у нас просто як краєвид інформаційний на цифрових носіях. А у вас він солідно виглядає, і це прекрасно, що ви зібрали. Я вірю в те, що маючи такі творчі сили і такі можливості, кожен, я от дивлюсь на одного, на другого, а там є третій і четвертий, які причетні до того, вміють формувати, вміють, маєте багато знайомих, коло знайомих вчених, так що витягуйте і тих вчених волинських на той світ, на цей світ. І молодь прилучайте, яка працює над розробками якихось питань, досліджує і теж хоче друкуватися. І це буде чудово. Ми вам тільки будемо вдячні. Дякую за те, що ви виступили. Хочу нагідно винести вам. Дякую за ваші, за вашу участь у часописі. Так що дякую вам. Мені приємно надати слово Мирославу Степановичу Стефанишину, відомому волинському композитору, аранжувальнику, фольклористу, хормейстеру, який написав понад 500 пісень і музичних творів. І до цього часу він займає активну професійну позицію. Мирославе Степановичу, декілька слів. У мене перше питання є, і дуже прохання таке є. Регламент дати всім, щоб не знущалися над часом. Це до Сергія. Ну, скільки людей. Мені цікаво почути, хоч би по два слова кожна людина сказала. Мені теж цікаво, бо кожне слово має вагу. Чимось воно важливе, то слово. І людина сидить, думає, хоче щось сказати. Ні, Сергій забрав час. Я коротенько так, бо я не люблю багатослів'я. Люблю. Ну, то я ж музикант, а не літератор, не там, ще там щось таке, що ви всі майстри свого слова, вам тільки дай дорогу, дай дорогу. Я хочу тільки сказати, що це велика подія, це гарна дуже подія, цікава, дуже цінна, і що це в руках Віктора Зубовича, а він майстер цієї справи, то, що треба, це науковий працівник. От дійсно, на високому рівні він може це все зробити. І видання дуже гарне. Я вже скільки збірок своїх і побачив за своє життя, понад 20 збірок. Ну а це просто краса. Це краса. Це теж треба нести в люди. Пані Галина, я вам не буду мішати. От. Так що це дуже гарний зразок, гарний приклад, в такому напрямку працювати треба. Ви дуже добре знаєте, над чим треба працювати. Ну, поради, пропозиції будуть, кожен щось, може, якесь зерно сюди додати. Я б хотів трошки так нагадати тільки, щоб ви мали на увазі, що крім народних фольклору народного та автентики з 60-го року працювали аматори об'єднання композиторів Волині. От 14 років я його очолював. І то 25 чоловік було, знаєте, це ж ми ж закладали помаленьку фундамент. Ми зробили, що пам'ятаєте, від першого випуску. Ми закладали, ми багато дуже зробили, тому що ми творили свою пісню на Волині. Ми давали дорогу своїм талантам волинським, а не захожим, прихожим. Знаєте, це дуже важлива справа, ви люди всі добре розумієте. А вже в 96-му році я організував Національну лігу композиторів Волині.
Це вже інший зовсім рівень. От. Творчі звіти, які відбувалися, публікації і так далі. Дуже багато всього можна сказати, але то. От. Тому я хочу запропонувати, щоб в майбутніх розділах була сторінка відкрита для творчих людей. Тож 25 чоловік тільки було об'єднані в тому. В Лізі національній 22. Дуже вже всі професіонали, грамотні всі, мистецтвознавці. То люди, навіть про це все треба говорити. І дуже добре, що якраз ви на такому високому науковому рівні ви фіксуєте в своїх книгах це все, знаєте. Бо дійсно там десь заспівали, проспівали, забули, гарно все і забули. А це пам'ятка вже культури на високому рівні і назавжди, напевно, назавжди буде. Я не тільки хормейстер, пане Віктор. Я написав багато пісень. Я знаю про це. Так що мені таких журналів треба буде десь за 3-4 з Когремою. Дякую. Так що я бажаю великих успіхів, гарних, працювати. От, по можливості трошки крупніший журнал випустити. Хочемо, але це кусається. Але при співпраці з директором, який мистецтво любить. Я завжди кажу, більшим шрифтом йому. А шрифтом чи товстіше? Товстіше. Шрифтом також, ви ж не читали. Чи хоче товстіше? Ну що ж, на один пальчик. Я думаю, що. Книга, дякую. Шрифт не може бути більший, тому що треба багато паперу. Ми робили з Мирославом Степановичем в 96-му році до проліву першу збірку. Довідник. Довідник, так, довідник, пам'ятаю. Ні, я ж коментую, що треба коментувати. Дякую, Мирославу Степановичу. Ви є приклад такий, як користувач бібліотеки. Кожну свою збірку, яку ви видаєте, ви приносите до нашого відділу. Персонально даєте і слідкуєте за тим, чи вона є у нас на виставці, чи є вона у нас в фонді. Так що дякуємо. Це патріот своєї так. Справи. Мені було б цікаво почути думку про часопис заслуженого діяча мистецтв України, директора обласного театру «Дегельок» Данила Андрійовича Поштурука. Буквально декілька слів можете з місця. Це буде так на завершення. Якщо в такому ракурсі, то, ну, перш за все, я хочу подякувати і привітати, верніше, от видавців і наш науково-методичний центр з такою чудовою справою, яку вони започаткували, тому що справді це речі, які залишаться назавжди. Так. І що я хотів ще, от пан Сергій так був, розпочав про це, що нашу культуру розтягують по національних своїх квартирах. Знаєте, у нас чомусь склалося таке враження, що вся культура на Волині розпочалася з 1939 року. От прийшли сюди визволителі і все засяяло, розпочали. І все розпочали нам, до того ми сиділи на деревах. І до речі, і це є навіть і в книгах це сказано, що коли розпочали свою роботу наші, там, скажімо, театр, от, і так, де начебто до 39-го року його не було. То мені здається, не тільки це, багато є речей, які існували до нашого визволення. Да? От, була дуже глибока національна культура. От якби, я розумію, що повністю ви ж не можете присвятити це, але якби десь якась сторіночка була от туди до витоків історії культури, то це, мені здається, було б дуже слушною. Таким цим. А так я всім вам дякую за чудовий подарунок, тому що перелистав. Я знаю, що таку береш в руки спочатку річ, ну це мистецтво, це твір. Береш в руки, зразу можна сказати, ну бездоганне воно. Якщо ще вникнути в суть, то тоді можна щось більше сказати. А коли береш річ в руки, то я би ставив ну, найвищу оцінку цьому виданню і успіхів вам вашій подальшій роботі. Дякую. Дякую, Данило Андрійовичу. На Поліссі є в достатку людей, знаних в усіх сферах життя, і чимало з них захоплюється збиральництвом пісенних скарбів. Серед них Олександра Павлівна
Кондратович, почесний краєзнавець України. Її книги стали поліською рядою. І окрім того, ще автор друкованих матеріалів часопису. Ярий – це такий, знаєте, потужний, запальний, той, що не здається. Словом, вибрали дуже гарну назву. І дай Боже, щоб ви не здалися. І якщо ми бачимо зараз два, кажемо, в третій вже на підході, то дай Боже, щоб ми ще й побачили в енному, так би мовити, степені видання. Чули? Добре, отже, ще що, відносно нашої культури. Знаєте, я зараз отак читаю Шуркевича «Світлої пам'яті» і порівнюю наші твори і те, що він записав на Звенигородщині, і ті, що він у Франковому селі. І ви знаєте, от наші глибші. Ну, не того, що я, знаєте, такий місцевий мене патріотизм і все. І, скажімо, і за сюжетом, і за глибиною змісту, і за отакою, знаєте, і лексикою, і поетикою. От наші твори глибші. Я просто не маю часу, я не маю коли вдаватися до того всього. Напевне, я таки напишу. От. Ви знаєте, надзвичайно. І я від того і пишуся, пишаюся, і знаєте, і горджуся, що ми такі є. Мабуть, саме це і заставило мене збирати пісні. От перший мій калиновий квіт полісся, коли я їхала, а вчилася я заочно в Одеському університеті, їхали, і тут ми заспівали дві ковельчанки і третя Камінька Шерська. Знаєте, ми як заспівали, і тут весь загальний вагон, весь вагон збігся, і всі слухають. Всі слухають, і тут приходить гарний, молодий, такий, знаєте, лейн. Ну що, дівочки, завілі на своєм телячьєм? Ну, знаєте, та одна ковільчанка, вона все-таки головиха була. Та ти хочеш, щоб я тобі зараз у морду плюнула? Кажу, Лесю, заспокойся. Та йому тільки плюнути треба, що він таке говорить, всі, знаєте, як закричали, все. Змився, знаєте, і не став. Але я не про те. Я про те, що, знаєте, як, що просто у нас прекрасний, глибокий матеріал. Отой народний, ота така народна пісня. Ви знаєте, мені цього року, 9 січня, я виступала у музеї там на зустрічі, і раптом підходить з 40-го кварталу дівчинка, вона зараз в магістратурі вчиться Київського університету, і вона там подякувала, що ніби я так гарно виступала, ну то таке. Але більше вона каже, Олександра Павлівна, а ви знаєте, що весь Шевченків університет, весь фольклор наш факультет здавав за вашими книгами. Ну, не того, що зараз просто мало таких книжок. От я ж так, знаєте, дзьобаю і пишу. А з другого боку, це говорить про наше багатство, нашого фольклору, нашої народної творчості. Куди не кинься, то просто прекрасно. От, наприклад, взяти таке яйнівське, тепер піщанське весілля. Тільки два слова. Забирають молоду. Дружки співають, думай, манючко, думай, чи припливеш Дунай, чи припливеш ріки до свекрухи навіки. А свашки співають. До нас, манючко, до нас. У нас ліпше, як у вас. У нас сонечко, у нас нічого не роблять, але хорошенько ходять. Думаєте, вони ліниві? Наш сонечко хліб пече, вода в хату тече, вітерець повіває, хату яку замітає. Слухайте, а ці пісні, може, років 200, може, і 300. Розумієте, як? Тобто, отой Плішук, настільки він був, знаєте, передовий у своїх таких, знаєте, думках, у таких всій фантазії і, може, всьому творчості, що в нього ще там кілька років вже і сонечко хліб пекло, а ми тепер тільки думаємо і згадуємо, що то Німеччина, знаєте, як сонце поставило собі на цього, на службу. А Полішук казав, на сонечко хліб пече, вода в хату тече, от вам і все. Вітерець провіває хату, яку замітає. Абсолютно випередили навіть наш час. Тобто ми талановиті, ми надзвичайно талановиті. Тільки, знаєте, нам треба встигнути позбирати те, що є. От моя книга «Калиновий кіт Полісся», там ці пісні, ну покажіть, будь ласка, «Калиновий кіт Полісся», і ви знаєте, от в цьому калиному квіті Полісся, це вже пам'ятник. Там вже лишилися тільки два інформанти, дві співачки, у кого я записала пісні. Всі те вже там.
І нам треба, знаєте, поспішати, бо ще десь є там, знаєте, то внуки, чи там діти, чи ще просто встигнути. Встигнути всі, хто тут є, а тут є якраз люди такі неспокійні, талановиті, то добрі люди, берімося за руки і прямо, як то кажемо, прямо чи плуга. Плуга, ото, все, ото так, отого плуга і орімо, і глибоко орімо, і шукаємо, і, як кажуть, батьківщина нас не забуде. Головне, що не забудемо ми. Тих, хто був, хто жив, хто творив. Дякую. Дай Боже вам здоров'я. Старий Колішук, ти не надякуватися. Я згадую перші літературні такі альманах, які вийшов в 56-му році. Зараз ніхто не пам'ятає, хто очолював його будинок народної творчості, все, але того упорядника Михайла Білецького, співавтора Мирослава Степановича, ми пам'ятаємо, тому що він зібрав твори початківців це і видав на оновленій землі, здається. Потім є у вас там, і в мене є. Потім вийшла перша поетична збірка Богачука «Незабутнє», теж редагував Михайло Білецький. Другий номер був пісні Стефанишина. Тобто, я маю на увазі, що директори там і начальники управління культури, секретарі обкомів партії забулися, а ці упорядники, ці люди, які приклали руки до зібрання творів цих, до укомплектування, вони залишилися і що. І хай Яровиця теж залишиться в пам'яті і в історії. А і пан Данило казав, що не тільки культура розпочалася на Волині із Золотого вересня 39-го року, і він там пропонував би, щоб там якийсь чи розгляд, чи щось знайти, там і театральне мистецтво, і хорове мистецтво, і так далі. Я би ще хотів, щоб десь на закінчення ці Яровиці, до речі, про періодичність і про там говорили про передплату, це вже з сфери фантастики, що передплата буде на Яровиці, тому що зараз ми знаємо, що літературно-художні журнали, які виходили десь по 40, по 50 тисяч, це раз вони, в районних бібліотеках немає. Вони зараз по 1000, там по 500 і передплата ледве дихає. Ось, хай би один на рік виходив, і то вже добре, і то вже. Але до чого я веду? Щоб десь в кінці давати, розумієте, зразки творчості народної, які, може, не поширені зараз, але вони є. Скажімо, така пісня, де співають там на весілях, чи «Шумілка, ми ж дерев'я гнули». Ну, ніби її нема такої народу, але я вже чую, по радіо вже передають. Співає хор. І до речі, зараз видають і «Сороміцькі», і пісні, і частівки, там, і «Коломийки», і так далі. І Франко, Володимир Гнатюк казав, що треба записувати. Я до сьогоднішнього часу шкодую, що не записав від Олександра Павлівна, очевидно, чула таку, що від Пашкевича не записав пісню народну, яку він десь в Кам'янка-Шинському районі здибав. Він мені продиктував, як шив він на білу кобилу і взяти її рукою помахав. От. І там як закінчується, вертається він з війни. Але нас п'є на трофейному мотоциклі, без шпар і без рук, і без ног. От, ну. Але то треба записувати і давати навіть її. Або я пам'ятаю, була така
Білецький, той же ж Михайло Білецький, упорядник. Така народна поетеса, скажімо, як Параска Амбросій, то на цілу Україну, а в нас тут Харитина Никитюк. От. То теж... Що тканіна Очковська була українська? Те, на смерть маршала Говорова, то я до сьогоднішнього дня пам'ятаю. Ти лежиш у труні, а вся грудь в миндалях, і так сумно мені просто ужас і жах. Ну, як такі геніальні рядки не пам'ятати? А ні, але треба їх берегти і треба їх записувати. То все, розумієте? То все, ну, смішно ніби, здається, але це народна творчість. Це народна творчість. Словом, пам'ятник Зубовичу треба ставити. З якого матеріалу тільки? Я всім дякую за поради, слушні поради. Ми всі ці будуть взяти до уваги ці поради. Наступити в наших номерах. Дякую всім, хто прийшов сьогодні на нашу зустріч. Знаю, що тебе треба долучити, насамперед, я тут до тебе підходжу. Насамперед, пані Зої, тому що ми з нею працюємо вже 3 місяці. Так сталося. Так і стало. Не ми винні, а Луція наша була відбулася. І ваше слово тепер, прошу. Я хотів залишити також, прошу. Шановне добірне товариство, я впевнена, що ми маємо чудовий старт. І хочу ще раз нагадати, що Яровиця – це щоквартальник. І чергове число планується найближчим часом. Бажаємо сил та наснаги на творення нових матеріалів. Не треба квартальник – це 4 в рік. Так. Дуже багато. Хай би два, щоб вийшло таких повноцінних і то вже достатньо. Якщо не проти директора, не проти редактора. Я думаю, що головну оцінку вашій праці виставить час. Мені ж віриться, що вона буде високою і обнадійливою. І часопис буде з високою репутацією і кваліфікованою аудиторією. Удачі вам! Дякую за увагу. Повертаю, кого не віддавав. Дякуємо вам, що засідала рада. Це минулорічні гроші не вийшли. Іван Іванович, бачите, не було, я не проти, що не було. Ще не було, що минулорічні гроші.